Добрий вечір, Одещина. В області все спокійно, обстрілів не було. Сьогодні вранці ще три судна із зерновими вийшли із портів Одеси та Чорноморська. При її зустрічі з першим заступником міністра екології та природних ресурсів України обговорили широке коло питань з екологічної безпеки Одеської області, зокрема постачання питної води. Також обговорили можливість створення системи державного моніторингу забруднення повітря на території області і завершення будівництва каналу до Тілігульського лиману. Вирішення цих екологічних питань наразі є для нас пріоритетом, тому що якісне водопостачання в Одещині – це стратегічне питання. Бережіть себе, все буде Україна!